та тут медалі ще багато. Це полумарафон в Римі в цьому році. Прибіг це мій перший полумарафон по часу. 2:14 прибіг, що в мене тренер в шоці був, типу, такий результат показав. По суті, ми підготувалися до цього, ну мало. Не моя, по суті, дистанція, спринти бігав. Свою колекцію нагород Артем Лукашук почав збирати із 2016-го. Тоді, розказує, Україна вперше отримала запрошення на ігри нескорених. Спробував, потрапив в резерв збірної, літали в Канаду, в Торонто. Потім після того багато відборів ще було, золоті медалі всеукраїнських змагань. Найбільш почесна нагорода – ось ця, показує Артем. У 22-му році, в квітні місяці, прийшов наказ від президента України, що наша збірна повинна все-таки летіти. Ну, а ми, хто де вже були, на службі вже, хто повернувся, багато хто хлопців на службу повернулися з першого дня повномасштабки. І, по суті, ну, яка підготовка була? Ну, ніяка, збірця одразу на змагання. І то вдалося виграти срібну медаль по стрибкам в довжину. Долучив його до спорту батько Борис Лукашук. Сьогодні він, каже, найпалкіший фанат сина. Якби він спортом не займався, він би і зараз би, і після цих травм, після цього всього, що він переніс, він би так би не ходив, не бігав би. Природні здібності до спорту та постійні наполегливі тренування – такий секрет успіху Артема, говорить його тренер Антон Скачков. Він самий перший із ветеранів, які почали займатися в Черкаській області і готуватися до змагань серед ветеранів. Він готувався на Invictus Game, це ще з 2017 року, і тоді ми робили упор на підготовку для виступів в легкій атлетиці. Це був спринт, стрибки. Антон Скачков розказує, коли вперше побачив Артема, той шкутильгав та мав атрофію м'язів ноги. Таким був наслідок поранення, отриманого у 2014-му у Вуглегірську. Спочатку ми штурмували посадку, блокпости, і потім ми в центрі міста нас накрили артилерією. Тоді отримав скалкою поранення, тяжку контузію, перетинка ушна лопнула при зриві. І осколком перебила стопу, нерви на стопі. Артем родом із Донеччини. Служити, розповідає, пішов на контракт у 25-ту окрему аеродесантну бригаду. Коли проходив курс молодого бійця, почалося вторгнення. Я давав присягу народу України. Україні, типу, як я мог не воювати за Україну. Типу, ну, багато хто перейшли місцевих, типу, хто зі мною служили, перейшли за ту сторону воювати. То бивші наркомани там, і тому подобне, зараз там герої ДНР, там у них там військові, якісь в моїй рідній школі там висять їхні фотографії, кажуть, типу, всіх. У рідному селі, розказує Артем, не був від початку війни. Там він у розшуку ДНР. Моя мета – звільнити там, де народився, і показати сину ті міста, де ми в дитинстві гралися, на рибалку їздили з дідом. Мене діти і баба мої померли там. Я похоронити їх не можу, бо я там в розстрільній статті, я і мої батьки, як патріотичні люди, волонтери, батьки мої були одні з перших. І мета, мене дід перед смертю сказав, коли повернемо територію, то поставити на їхній могилі прапор України. Він при прапорі був, він каже, ну, вірний був прапор України, мій дід. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.